Військовий час пов'язаний з багатьма загрозами для здоров'я. В тому числі нерідко страждають очі, зауважують фахівці Інституту хвороб очей імені Володимира Філатова. Обстріли та ракетні удари часто стають причиною травм. У відділенні посттравматичної патології ока зазначають, структура таких ушкоджень має особливості. Вона має певні відмінності, вона зазвичай важкого ступеня. Зазвичай це ураження двох очей та ураження, які мають коморбідний так званий стан. Тобто ми бачимо ураження не тільки ока, ми бачимо ураження придатку апарату ока, суміжних зон голови, обличчя, грудної порожнини, брюшної порожнини. Тобто це досить складний такий контингент. Лікарі просять пацієнтів при будь-яких травмах своєчасно звертатися до медзакладів, оскільки чим довше людина ігнорує проблему, тим складнішим і тривалішим буде лікування. Часто буває, коли людина отримала серйозну травму, там голови, візка, повіки і гематоми, і приїжджають до нас, приходять через 5-6-7 днів, а чого ж ви раніше не приходили, а у мене око так заплило, що я нічого не бачу. Так якраз тому треба і звертатися, і лікар-офтальмолог має можливості подивитися, навіть якщо око, як він каже, заплило, це підшкірна гематома повік, вони не можуть відкрити око, а у лікаря є всі застосування для того, щоб відкрити, подивитись, чи є там проникаюче поранення, чи там є поверхневе стороннє тіло, і робити рентген для того, щоб оцінити, які травми, пошкодження пацієнт отримав. Аби отримати кваліфіковану допомогу офтальмолога, чекати в чергах не доведеться. І електронний напрямок також не буде потрібен. Наш офтальмо-травматологічний центр цілодобово, без вихідних, надає ургентну допомогу всім, звернувшимся з травмами ока та придатку апарату. Стаціонарне відділення працює відповідно до графіку, де виконуються планові оперативні втручання. Але якщо людина звертається в вихідний або в нічний час, то також йому проводяться ургентні втручання високоспеціалізованими фахівцями. Пацієнтів в екстреному стані у відділення привозить швидка, але до її приїзду хворому необхідно правильно надати домедичну допомогу. Багато людей накладають постраждалому пов'язку, але часом це може лише нашкодити, пояснюють лікарі. З пов'язками є досить серйозні проблеми. Коли накладають пов'язку безпосередньо на рану і коли є такі рани, коли випали оболонки з ока, райдушка, кришталик і навіть сітківка, то якраз оці пов'язки досить небезпечними є. Тому що якщо пацієнт сам собі наклав і звертається до фельдшера, який хоче побачити, що там трапилося, відкриває цю пов'язку, яка могла вже засохнути, і разом з цими салфеточкою з кров'ю можуть видалити з ока повністю всі оболонки, які тільки частково випали. Замість пов'язки фахівці рекомендують використовувати інші предмети. В аптеці взяти спеціальні такі є тепер оклюдери, які не повністю прилягають до ока, а якби у вигляді такої дуги. І зверху вже накрити пов'язочку або салфеткою стерильною, або бінтом. І відправлятись до лікаря на огляд. У відділенні посттравматичної патології ока працюють чергові бригади лікарів – офтальмо-травматологів та анестезіологів. Крім безпосереднього лікування пацієнтів, фахівці також займаються науковою роботою і згодом застосовують свої розробки на практиці. Таким чином підвищують рівень допомоги, яку отримують пацієнти.